В бібліотеці філії номер 5 провели свято гарбуза для дітей. Головна мета цього свята – поширювати інформацію про цілющі властивості цього продукту. Тож, таким чином бібліотекарі вирішили заохотити школярів до читання та підготували літературу, в якій згадується головний герой свята. Підбірка книг, де ви можете знайти казки, легенди, оповідання, вірші про гарбуз. Це свято прибуло до нас з Америки і дуже полюбилось українцям. Працівники бібліотеки разом з класними керівниками і батьками підготували розважальну програму для учнів других та третіх класів. 26 жовтня по всьому світу відзначають День гарбуза. І от і нам захотілося цю традицію вже започаткувати в себе в бібліотеці разом з учнями школи, провести таке чудове дійство, чудове свято, яскраве осіннє, так як зараз якраз закінчився збір урожаю, і з дітками підсумувати. Участь взяли 2 А і 3 А класи. Допомагали батьки в організації, страви презентували, готували страви. Не обійшлося і без смаколиків. Столи ломилися від страв з гарбуза. Тут і капкейки, і гарбузовий сік, і навіть гарбузові цукати. Мені сподобались всі декорації, страви. Навіть кексики з гарбуза приготувала моя мама. В свою чергу діти підготували вірші про гарбуз та влаштували ціле театралізоване дійство, проявивши себе як актори. На город заліз гарбуз, у землі засів за гуз, налетіла в нас гроза, намочила гарбуза. На капусті посолі, хто ж це мордий гарбуз? Догадалась, це гарбуз. Я гарбуз, я радість ваша, вона цвіточко спачне. Під кінець маленькі книголюбчики взяли участь в овочевій естафеті та смакували гарбузові страви.